Вбивство сталося 26 червня в Одесі у районі пляжу Аркадія. Невідомий чоловік вбив працівника патрульно-постової служби міліції. Прикмети підозрюваного – 35-40 років, зріст до 170 сантиметрів. Повної статури, обличчя кругле, волосся темно-каштанове, коротке. Очі середні темні. Може носити окуляри. На лівій щоці має пошкодження або шрам. Був одягнений у куртку чорного кольору, сіру футболку та бриджі. При скоєнні злочину отримав вогнепальне поранення, вірогідно, лівої сторони тіла. Просимо надати будь-яку інформацію стосовно особи, яку розшукують, його місце переховування або мешкання. Злочинець озброєний та особливо небезпечний. Знаєте, де він? Телефонуйте на 102. Керівництво Головного управління Міністерства внутрішніх справ на умовах конфіденційності за інформацією, що сприяє розкриттю злочину та затримання злочинця, гарантує грошову винагороду у розмірі 200 000 гривень.